6.45 на СТВ, перші ранкові факти четверга. Жодного тиску, так голова Служби безпеки України прокоментував ситуацію довкола обшуків у редакції програми «Секретні матеріали». Іван Баканов заявив, що триває неупереджене та всебічне розслідування кримінальної справи щодо незаконного прослуховування голови уряду. Також очільник СБУ зазначив, що слідчі дії у цій справі проводилися і щодо міністрів, представників влади та держохоронців. Дехто з посадовців навіть пройшов перевірку на детекторі брехні, і всі без винятку поставилися до цієї ситуації з розумінням. Тим часом колишній керівник телеканалу, а нині голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Олександр Ткаченко скликає сьогодні позачергове засідання комітету, щоб дізнатися, на якій підставі відбувалися обшуки в редакції та в помешканнях журналістів. У мене серйозні перестороги вважати, що це в першу чергу тиск на журналістів, які могли в той чи інший спосіб висвітлювати ці події. Тому мені такий підхід є незрозумілим. Я вважаю, як колишній журналіст, що це обурлива історія. Щонайменше 7 разів за минулу добу збройні формування Російської Федерації порушили режим тиші. Втрат серед українських захисників немає. Противник гатив по наших позиціях поблизу Новотроїцького, Широкіного, Мар'їнки та Пісків із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік Щастя бойовики застосували протитанковий ракетний комплекс. Росія використовує Україну для випробувань кібератак, повідомила безпекова компанія Sentinel Labs. Хакери з групи Camerdon атакували понад 5 тисяч безпекових об'єктів на території України. Використали модифіковану вірусну програму для операційної системи Windows. Збирали різноманітні дані та шукали методи дистанційного керування. Найбільше атак проводили на Донбасі. Сенат Сполучених Штатів не оголосив імпічмент президентові Дональду Трампу. Виправдали за обома пунктами звинувачення зловживання владою та перешкоджання розслідуванню Конгресу. Рішення було очікуваним, оскільки у Верховній Палаті переважають однопартійці Трампа – республіканці. Раніше нижня палата представників, де домінують демократи, проголосувала за імпічмент. Спікерка палати та ініціаторка проваленої нині процедури імпічменту Ненсі Пелосі назвала Трампа постійною загрозою демократії. Сьогодні американський президент обіцяє виступити зі спеціальною промовою-коментарем, а поки розмістив у Твіттері ролик із колажем обкладинки журналу «Тайм», на якому змінюються роки видання. Натяк, що він правитиме вічно. Знову зросла кількість загиблих від коронавірусу. Їх вже 563, втім одужати змогли вдвічі більше, понад 1000 захворілих. Заражених більше, як 28 тисяч. Країни вивозять своїх громадян із Китаю та відправляють на карантин тих, хто звідти приїхав. В Японії на круїзному лайнері вірус виявили ще у 10 людей, стільки ж напередодні направили до шпиталю. На борту 25 українців. Однак, чи є серед них інфіковані, досі невідомо. Всесвітня організація охорони здоров'я порахувала, що на боротьбу зі смертельною недугою потрібно 675 мільйонів доларів. 100 мільйонів вже погодився надати фонд засновника компанії Microsoft Біла Гейтса. 54 українці погодилися виїхати з Уханя, де почалася епідемія коронавірусу. Чартерний рейс обіцяє до кінця цього тижня. В Україні вони перебуватимуть на карантині впродовж 14 днів. Раніше своїх громадян з Уханя евакуювали США, Німеччина, Франція, Велика Британія, Канада та інші країни. Сьогодні в українському парламенті голосуватимуть за ринок землі. Очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що в партії активно працюють з колегами як своєї, так і інших фракцій, щоб переконати їх підтримати законопроект. За словами Арахамії, домовляється з усіма, крім опозиційної платформи «За життя» та «Батьківщини». Противники ринку землі вже збираються на протести. О 9-й ранку вони пікетуватимуть офіс президента, після чого обіцяють масову акцію під Верховною Радою. Ну і сьогодні синоптики обіцяють снігопади на півдні і сході країни. У південних областях від 0 до 2 градусів морозу. На сході прогнозують таку ж погоду. У Харкові трохи холодніше, до 3 морозу. У західних областях плюс 2 градуси. На решті території помірно сніжитиме, вдень відносно тепло. У столиці сьогодні також сніг від 1 морозу до 1 градуса тепла.